Попри перемир'я, російські бомби знову вбивають цивільних. У Сирії 10 загиблих і майже 40 поранених у провінції Ідліб. Це останній оплот повстанців проти диктатора Асада, якого підтримує Кремль. Німецькі журналісти повідомляють, російські пілоти навмисне ціляться у будівлю шпиталю і навіть не приховують цього. Нагадаю, 9 січня російські вояки заявили, що після домовленості між президентами Росії і Туреччини у так званій Ідлібській зоні запроваджено режим припинення вогню. Однак росіяни постійно його порушують.